Добрый день. Девочки, нам надо по детям. Какие у вас отделы есть? А? Кого не повезли? Кто? Ну, кто вам надо? А что вы решили, что у них неприемный день сюда? Ну, потому что я знаю их график рабочий. Давайте я с ними поговорю. Это они будут дома рассказывать, когда у них приемный день, когда нет. Касьяник Юрий Ефимович. Вам надо опекунский, правильно? Что, какие нам надо? Опеки и пакования. Да, опеки и пакования. Да, скажите еще раз, вы вышли. Касьяник Юрий Ефимович. Татьяна Витальевна, наверное, спустилась. Я не знаю, не уточняю, не разговариваю. Общественная организация, скажите. Общественная, да. Ожидаю сейчас. Да, дякую вам. Привет. А что, у вас есть полковник Рома? Есть полковник, работает, просто каждый же есть. Ну, график висит. Где? Пожалуйста, у Сумы. Вот это, да? Ну, спасибо. Добрый день. Будь ласка, выключить, будь ласка, камеру. Я не давала згоди на свою зйомку. А скажіть, ви посадова? Я особа. Так, але ви знімаєте зараз мене особисто. Виключіть, будь ласка, камеру. А зачем? Ну я не хочу, щоб мене знімали. Ну тоді додому йдіть. Я вас слухаю. Ви публічна особа. Я вас слухаю, шановні. Якщо ви не хочете, я вам заявляю зараз. 307 стаття. Цивільного кодексу, а ви туди обращаєте мене. Послухайте мене ще раз, якщо ви хочете, щоб я вам щось сказав. А ви починаєте мені срати душу. Ви тільки що мені насрали. Ви мені запретили, ви препятствуєте мені професіональній діяльності. Чуєте? Препятствуєте. Це уголовний кодекс зараз. Якщо ви не хочете, ви повинні написати заяву і уволитись відсюди вам. І буде той тут працювати, я не шановний. Шановний? Я не шановний, в мене є ім'я. Ви не представились. Ви з якого села приїхали? Ви не представились. Ви ще, ми не дійшли до представлення. Ми б почали, подождіть. Зараз річ йде о тому, що ви мені почали мені заперечувати. Припятувати мені, вести, не треба мене просити, я сам. Виключіть, будь ласка. Зачем? Зачем? А на які підстави ви мене зробили? А я ж вам зараз об'ясняю. А ви починаєте мені розказувати непонятно що. Я вам зараз об'ясняю. Що ви хочете? У вас тут юрист є? Юрист виконкома є. Звоніть йому, хай сюди спускається. Я не буду дзвонити вам. Він зараз буде вам розказувати ваші права. Скажіть мені, з якого... Фамілія ваша, хто ви? І ще раз, з якого... Хто ви? Я головний спеціаліст служби у справах дітей. Мене звуть Ганна Анатоліївна Стеценко. Дуже приємно. У вас документ є? Вас як звуть? Я говорю, у вас документ є? У мене документ є. Я повинен подивитися документ ваш. На підставі чого? На підставі того, що ви сказали. Я вам не вірю. От мій документ.
Будь ласка, можна? От мой я не бачу, як ви, вас звуть. Ви що, не поняли? Ви не сказали, як вас звуть. Ви мені показуєте зараз свої документи. У мене з тобою документів немає. Чому ви не носите з собою документи? Чому ви не спускаєтесь до людей з документами? А на підставі чого я повинна зразу спійти? Я представилася, я сказала, хто я. Я вам іще раз кажу, я вам не вірю. Скажіть, хто ви? Я вам не вірю, хто ви. До побачення. Підождіть, давайте визивайте сюди голову. Хто у вас керівник? У мене? Так. Да. Час? Завайте сюди мені керівника. От це вам село. Ви поняли? На Інгульце, на Широкому. От це всі такі селюки себе ведуть. От це всі повиходили заміж і поприїжджали сюди в города. Вони тут міста свої гріють. Вона не хоче. Не хочеш, увольняйся. Все, я тебе тут не держу. Вона не хоче. Мало ли, що ти не хочеш. Зайди в туалет, сядь на гаршок і кажи, що я не хочу. От тоді я виключу. Ти бачиш, дика. Вони прямо дикі всі. Оці селюки, вони дикі. Вона не хоче. Та ти зараз будеш мені плісти таку пургу, що й на уші не натягнеш. Чому я це і фіксую? Здравствуйте, Украина, город Криворог. Это продолжение. Широкое Ингулец. Это подарки, которые папа передал своим двоим деткам. Мы были первые, вторые серии, вы там все. Кто смотрел, кто не смотрел, повторяю. Пожарная охрана, домой мы приезжали. В школу приезжали, в полицию приезжали. А это на Югоке, город Кривий Рог, есть Ингулецкий райисполком. Поняли? Она вышла, вольно-наемный человек, не юридический, а вольно-наемный. Вы поняли? Уповноважень у неї немає, щоб казати. Пресі я запрещаю вести відеосйомку. Тим більше в публічному місці. Ви услышали? Коли я спросив її документи, я свої показав їй. Хто я? Фотографія, фамілія, ім'я, отчество. Вона забила. Это они борзеют так, наглеют и борзеют. Вы поняли? Спонтамана, слушай, я психологию лучше тебя знаю. Ты только вышла. И я сразу понял, кто ты, я с тебя информацию снял, как надо с тобой общаться. Значит, смотрите, это будет сейчас продолжение. Ингулецкий райисполком. Як вони там брехали на ходу. І ще раз. Свободное время граждан. Когда гражданин захочет, тогда он и придет на прием. Не вы устанавливаете режимы, приемы граждан, таблички цепляете. Нет. Такого в Конституции не существует. У себя дома будете рисовать и на дверях цеплять это все. Понятно? Смотрите, пожалуйста, продолжение. Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.